Все же на роботі. Третій тиждень. Не копаю. Давно не копаю. Сумно якось. Без знахідок. Думаю піти покопати. Є пара перспективних полів. Точно не копаних. Тут поруч. То одне. Ще два. І ще одне. Точно не копаних. Щось там має бути. Комради, прийдіть, розкажіть якусь історію. Бо божеволію. Вип'ємо пива. Розкажете мені, де були, що знайшли. Таке.